Один з етапів традиційного фестивалю «Віфлеємська зіронька» пройшов і у Тернові Тячівського району. Сьогодні в Тернівському будинку культури проводився дуже гарний і традиційний, який вже восьмий рік проводиться, фестиваль завдяки народному депутату України Василю Васильовичу Петьовки. Дуже приємно, що цей фестиваль проводиться і зберігаються традиції. Колядники відтворювали вертепи та співали різдвяних пісень. Щоб якомога яскравіше представити навчальний заклад на фестивалі, всі були одягнені у традиційні костюми. Кожного року колектив з Тернівського ДНЗ номер 2 бере участь у фестивалі «Віфлеємська зіронька». Радіють, що цього року конкурс проводиться у формі фестивалю, і всі діти виступають на рівних. Я думаю, що це для дітей дуже радісне свято, і цим іграшкам вони дуже будуть раді. На підготовку до фестивалю у дітей було небагато часу. Ми їх хотіли 2 тижні. Батьки радіють, що діти мають змогу брати участь у подібних фестивалях, адже це допомагає зберегти традиції народу. Я дуже рада, що такі проводяться фестивалі, конкурси, тому що діти дуже зацікавлені і дуже раді цим подаруночкам. Вони мають стимул до цього готуватися. Єдине, чого не вистачає дітям під час підготовки до різдвяного фестивалю – це час та приміщення. Хочу сказати, що вже й програма стала складніша, як була. Діти все залюбки виконують. Було б лише часу і було б приміщення. Дуже нам треба музичний зал. Фестиваль проходить за ініціативи та підтримки народного депутата Василя Петьовки. Кожен з колядників отримав солодощі, а подарунками також було нагороджено кожен навчальний заклад. Віфлеємська зіронька і надалі буде давати змогу дітям взяти участь у фестивалі та підтримувати традиції нашого краю.